І які в'язані речі гачком купують за кордоном? Три незвичні товари, які масово купують у США, а у нас ні. Рекомендації Еці, статистика Google Ads по США, як за назвою цього товара, скільки разів у місяць в середньому шукають цей виріб. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. І на перше, що ми звертаємо увагу, це напрямок ключових слів, на який звертає нас Еці. Друзі, зараз середина весни, отже, ключові слова напрямки весняні. Весняні літні. Що ми з вами бачимо? Речі гачком, а патерни, квіти, в'язані речі гачком, сумки, тварини, топи. Ось на що звертає нашу увагу Еці, якщо б написати в Пошуку в'язані речі чи просто в'язані. Потім поглядаємо, що ще нам рекомендує Еці по цим речам. Для мене, наприклад, було відкриття, що а, в США і на Еці популярні в'язані квіти. Ось подивимось, в'язані квіти букет, в'язані квіти патерни в горщику, в'язані квіти а, підставка під гаряче і в'язані квіти а, букет патерн. Цінова політика також різноманітна від 20 до 40 доларів в середньому, але погляньте. Яка велика різноманітність, я, наприклад, в Україні, щоб ці вироби були дуже популярними, я не бачила. Йдемо з вами далі. Ось це, що для нас звично, це в'язані тварини, патерни, в'язані тварини плюш великого розміру. Потім дешевий варіант цих виробів і як брелок. На це звертає увагу Еці. Цінова політика також дуже багато патернів, від 3 до 20 30 доларів в залежності від розмірів, але є і більш дорожчі варіанти. Що ще популярного на Еці? На Еці доволі популярні, та і в США по ключовим запитам по цьому розміру в'язані сумки. Ключові запити: в'язані сумки патерни, хендмейд, а потім чарми. Потім у вигляді сумки. Великої за покупками, і патр в'язана сумка на вкруги тіла. Цінова політика сумок, сумок на еці, на цей еці вибір від 60 до 100 доларів. Все залежить від розміру, складності самого виробу. Далі дивимося. Для мене, друзі, було неочікувано, коли я вперше побачила, що ось цей вид виробу, чухли на кермо дуже популярні за кордоном. І вони доволі популярні і вигляді виробів, і вигляді патернів, щоб можна було самому зробити. Отже, Еці спрямовує нашу увагу як на сам чухол, на паттерн, потім чухол на кермо рожевого кольору та зеленого у вигляді жабки. Ось погляньте цікаві варіанти, ось такі є дуже багато патернів на Еці з цього напрямку виду товару. І ми з вами дивимося далі. Ще що, що популярно. За кордоном, популярно ось ці вироби. Це чухли обіграчі на чашку, на стакан. Вони також бувають різного. Розміру цінова політика від 3-5 доларів до 20-30 за готові вироби. Ось такі вироби, Дивимось по Google Ads по США. І що маємо? Дивіться, сумка гачком, амігорімі з гачком від 10 до 100 тисяч ключових запитів в середньому у місяць. Множити на 12, дізнаєтесь за рік. В'язані гачком квіти також дуже популярні, від 10 до 100 тисяч. А от в'язані на керму гачком, чашка чохол на чашку від 1000 до 10 тисяч. Так, розумію, що в'язані чухли це більш, ну скажімо так, осінній зимовий Асортимент. Але щоб його продавати, потрібно, потрібно про, приготуватися, зробити, викласти ось цей асортимент в секцію в цій магазині чи на будь-якому іншому маркетплейсі, вже зараз. Зверніть на це увагу. Ось чому я це показую у цьому відео. Друзі, якщо є а, чим поділитись, напишіть, будь ласка, а, ваші коментарі під цим відео. Можливо, ви знайшли якийсь також гачком неочікуваний товар, який добре продається за кордоном. Зверніть увагу інших майстрів на цей товар. Друзі, потрібна допомога про свої книги напишу під відео. Це Etsy SEO українською про консультацію, про Pinterest Книги також напишу під відео. Якщо у вас є запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Гарного вам дня!